Друзі, ми нагадуємо, що з вами ранок на UA Чернігів, з вами Таня та Артем. Так, і незважаючи на те, що субота – вихідний день, здавалося б, ми повинні були про все тільки таке весело розмовляти, але ні, сьогодні в нас така серйозна тема – це тема заробітчанства. Багато дуже українців, особливо молоді, їде за кордон заробляти. Це насправді проблема, тому що в самій Україні кадрів не вистачає. І зараз ми поговоримо із Альоною Борюк та Євгенієм Мартиненко про ці самі заробітки. Вони їздили вже і не один раз, і збираються поїхати ще про всі підводні камені цього закордонного ремесла. Ми і будемо розмовляти. Доброго ранку. Доброго ранку. Перше запитання. Ось чому ви взагалі поїхали за кордон? Чи не вистачає тут робочих місць з гідною заробітною платою? Чи вам не потрібні канікули? Ви ж студенти ще. Ну, в основному, как бы, канікули студентів починаються, грубо говоря, з июля. І два місяці искать роботу, как бы, не один, ну, большинство работодателей не захотят взять на такой короткий період. І як варіант програми є, существують програми, по которым можна поїхати за границу і не только подзаработать, немножко можно и попутешествовать, и также повысить свой уровень языка. Угу. Тобто ви говорите зараз про посередника, так? Певного, який допомагає знайти роботодавця і робітника. Да, мне приходилось ездить через посередника. Угу. Але це можна зробити і самому. Все, що тобі потрібно, це лише інтернет та велике бажання. Ти заходиш на сайт пошуку роботи і там відкриваєш німецькі сайти, де тобі самостійно потрібно все знайти, зв'язатися з шефом, написати йому. І потім, якщо він тебе приймає, ти йому підходиш, ти можеш самостійно поїхати. Ви їздили до Німеччини. Так, ви, Альона, і Євгеній. Добавити можна? Ну, звичайно, так. Я бы еще добавил к ответу Алены, не только желание, еще же языковой барьер. То есть все зависит еще на самом деле, язык надо знать. Угу. Ты же будешь непосредственно общаться о будущей своей работе с работодателем. Угу. То есть надо показать ему, что ты хотя бы что-то знаешь. То есть чем вы занимались сама? Мне пришлось, я был на ягодах. Первый раз это было сбор черники, а второй раз было это сортировка рассады клубники. А якщо я, ну, дуже хочу працювати там, так, але не знаю, наприклад, німецької мови? Ну, на сезонні роботи по збору любої ягоди язик не треба. Тобто, в основному, язик потрібен определеного рівня на сферу обслуговування. На ягоди його не треба, хоча б базу, то там, щоб ти змог відповісти, зрозуміти, що від тебе хочуть, і все. І база навіть може бути англійською. Тобто ти можеш запитати, скільки часу мені працювати, яка заробітна плата і коли виходити на роботу. Ну, і що, як би, не всі німці ще знають англійський язик. Тобто, може бути проблеми з англійським язиком. Тобто, мені приходилось, що перший раз у мене хазяїн взагалі не знав англійського язика. А ви взагалі не знали німецьку, я так розумію? Ні, ну, я в школі вчив коли-то. Ага. Тобто, у меня было... Ну, а с Google Translate не можно ходить просто? Ну, там, как бы, понимаете, там интернет дороже, чем у нас. Угу. И проблемы с интернетом, на самом деле. Але в моей ситуации німці дуже гарно володіли англійською мовою та польською трохи, тому в нас не виникали проблеми. Ким ви працювали? Першого року я їздила на збір ягід, а другого року я працювала кондитером. Ух ти! Ой, класно як! Що саме ви виготовляли? Я виготовляла торти та десерти для кафе. Ось. І ви були вдвох, на кожного по два рази, так? Так. Перший раз, Альон, ти чим займалася? Перший раз я збирала черницю. А другий раз кондитер? Так. Що більше сподобалося? Звичайно, кондитером, тому що я як дівчина люблю готувати. І це для мене було щось нове, нестандартне. Дарувати людям радість, посмішку та смачні десерти. А від чого залежить, ким ти будеш працювати? Я вважаю, що перш за все це залежить від того, коли ти... Яка кваліфікація, напевно, так? Я вважаю, рівень мови. Я вважаю, що перш за все це залежить від рівня мови та анкету, яку ти заповнюєш. Ти можеш заповнювати на збір ягід або на сферу обслуговування. Другого разу так вийшло, що я заповнювала також на збір ягід. Але поспілкувавшись з шефом, я сказала, що вмію готувати, і він мене запросив саме до кафе.
зарплатня, вона чи залежить вона від знання мови, від того, чи вперше, чи вдруге, чи втретє ви їдете? Тобто від певним чином досвіду і, можливо, вміння комунікувати в суспільстві, чи це не залежить від цього? Ні, це не залежить, це, то есть, рамка, яку встановлює хазяїн. В основному на зборі ягоди та акорд, то есть, це все залежить від тебе, скільки ти насобираєш, тільки ти і отримаєш. А на сфері обслуговування в основному це фіксована ставка. Ставка або почасовка. Які були труднощі з тим, щоб потрапити до Німеччини? Ну, в основному ніяких. Перший шаг – це просто заповнити анкету, оплатити услуги, то есть, все зробити, що требує від тебе посередник, там, завірити документи в інституті, і залишається тільки чекати контракт, сподіватися, щоб він прийшов. Дивіться, про роботу ми поговорили, про її специфіку. Я думаю, всім відомо, що ті люди, які зважуються поїхати за кордон, вони працюють багато, важко, але повертаються вже з грошима. Ми б хотіли з вами поговорити про побут, про побутові речі, про їжу, про умови життя, умови праці. Що вас обох найперше вразило по приїзду? Менталітет чи, там, я не знаю, ремонт, можливо? У моїй ситуації мене найбільше вразило те, що коли ми зайшли в супермаркет, надзвичайно велика кількість продуктів, і ти не знаєш, що вибрати. Ти ходиш по магазину і думаєш, так, мені і це потрібно, і це, і хочеться. Розгубленість. Розгубленість. Але потім ти починаєш все переводити в гривні і розумієш, що це надзвичайно дорого. І перша наша покупка, яка була, це кетчуп. Я його в Україні зовсім не їм, але чомусь в Германії він мені був надзвичайно потрібен. Але потім ти звикаєш до цього і готуєш практично ту саму їжу, яку і готуєш в Україні. А у вас? Ну, перше впечатлення це було, ну, як би, я повторюся, був два рази. Перший раз мені попався дуже хороший роботодатель. Він був, можна сказати, відносився до нас як до своїм дітьми. То есть очень хорошо, хорошие условия, мог чем-то нас немножко и побаловать, то есть там, к примеру, пивом, как парней, а девушкам там мог угостить. То есть и там условия отличные были первый раз. Ну, второй тоже, я бы сказал бы, хорошее, хозяин, конечно. Первый раз у меня получилось так, что нас было только мы, украинцы были, а второй раз уже получилось, что были поляки и другие национальности. И все, что хозяин от нас требовал, мы узнавали через поляков. Ну, а вы знаете, как поляки относятся к украинцам. Конечно, не все поляки, но первый раз мне больше понравилось. Тобто те, що поляки до нас негативно немножко есть, це не кліше. Це дійсно так. Есть, да. Але я не згодна, коли я була другий раз та перший раз. З нами також були поляки, і це надзвичайно щирі та відкриті люди. Ми з ними разом проводили вечори. Але раз на раз не потрапляє, і ми от зараз бачимо тому підтвердження. Умови життя. Наскільки там все ну, по-спартанськи? Я, наприклад, такі речі чула. Чи це правда, чи там не на підлозі ви часом спали? Щодо мого випадку, в перший раз ми жили в двохетажному будинку, і будинок був надзвичайно великий, на 9 чоловік, і умови були дуже гарні. А другий раз ми жили також в будинку, цей будинок був на 4 осіб, і умови були також дуже гарні, ми жили 100 або 200 метрів від моря, і я скажу, що умови надзвичайно гарні. В моєму випадку те ж саме, перший раз у мене були теж двухэтажный дом, отдельно для мальчиков был и отдельно для девочек. А второй раз, можно сказать, как бы это был на территории предприятия, где я работал. Там были комнатки на четверых. Условия, можно сказать, как хостел. У тебя 4 человека в комнате, душ, туалет, все как надо, кухня. То есть отлично было. У нас такое запитание. Вы вчитесь на кого саме? Я в данный момент буду инженером машиностроения. А у мене філологія англійська та німецька. А і при цьому ви займаєтеся в Німеччині ось такою важкою роботою. Чи не бентежить вас це? Ну, як би, якщо ми туди їдемо, то ми знаємо, куди ми їдемо. Виходить, ми готові до цього. Тобто, є, я знаю, бували случаї, що люди приїжджали, думали, о, це легко, поработали кілька днів і вже уїжджали. Тобто, ти настраюєш, що ти їдеш туди не гуляти, а іменно працювати. Чи було бажання лишитися хоч раз? Конечно, было, то есть, сравнивая ситуацию в нашей стране, то как все, но по окончанию вуза
мало куди можна, тобто маленький вибір професій. В мене не було бажання залишитися, але надзвичайно хотілося ці всі умови і цю всю атмосферу перевести додому. Або щоб у нас так само розкласти було. Розкласти валізу і... Так, так. Все ж не так просто, щоб там остатися. Тобто, там вже треба определенний період прожити, потім здати язик. Тобто, це не так-то просто там остатися. Угу. Давайте детальніше про ваш розпорядок дня, робочий. О котрій ви прокидалися і так далі по плану. Первый раз, когда я был, это в основном работа была на 8 утра. То есть все мы просыпались. Второй раз у нас получалось, мы просыпались в 6 утра, потому что работа была на 7. Щодо мене, ми прокидалися або о 6, або о 7 ранку і працювали до обіду. І потім в нас зазвичай був невелика перерва, так як надзвичайно жарко було. І потім вечором ми працювали. І наш графік залежав більше від роботодавця. Він казав, наприклад, сьогодні ми працюємо 5 годин, завтра ми можемо могли 7 працювати. Також це залежить від заказу, якщо це збір ягод, заказ, який поступив до роботодавця, і погодні умови. Працювала – це не досить конкретна інформація. Ось як ви працювали, що ви робили і скільки годин там був у вас там обід, наприклад. В основном это порядка 8-9 часов в день и часовой обед. То есть с утра пришел на поле, в обед ушел на обед и дальше продолжать. Але ж там робота, вона не оплачується саме погодинно, саме за те, скільки ви там назбирали. Все зависит от тебя. То есть у тебя есть желание. Тобто ти повинен себе зарядити морально і... Умовно кажучи, ви збираєте кожен в окремий кошик, тоді зважуєте, вас там якось ведеться цей рахунок індивідуально, і тоді вже це впливає на... Ми збираємо відра, потім ми це перебираємо і все весимо. І все це записуємо, потім в кінці дня... Індивідуальний залік такий собі. Ну так, кожен весь день записується. Дивіться, ви говорите про те, що ви працювали там в сфері сільського господарства. В нас аграрна країна, в нас поля, так, в нас чорноземи. Ну, в принципі, країна в тому числі на цьому живе. Чи невже немає для вас місця зробити добре тут? Невже обов'язково їхати за кордон? Невже ви не бачите для себе робочого місця в Україні? Я думаю, кожен студент сперва смотрит, сколько он прикидывает в голове, сколько он заработает, сколько ему заплатят. То есть это, мне кажется, самый первый фактор. Ну и у нас, то есть хватает такой работы, но в основном уровень зарплаты не такой. Я так разумею, йдеться не про в 2-3 разы, да, а набагато? Меньше намного. Але там и працювати більше потрібно. И тут ты вдома? Ну я б не сказал, чтобы там надо больше работать. То есть... Ну, ми з тобою особисто знайомі, і ти розповідав, що ну, ти дуже та дуже хотів спати, тому що в тебе вистачало часу, лише вільний час спати. Все. Ти дуже втомлювався. Ну, якби я б не сказав, ну, звісно, уставав, то есть, і давало ну, на поясницю, то есть, це така робота, що... Фізично. Да. То есть, в основному можна було вечором там отдохнуть, посидіти, там, посмотреть телевізор. Ну, в основному так довго ми не сиділи, не гуляли. Уже гуляли по приїзду. Щодо вас, невже ви не знаходите місця навіть там для сезонного підробітку тут, в Україні? Ну, насправді, якщо працювати в Україні на полях, то також потрібно далеко від дому жити. Це Херсонська область або десь ближче біля моря. І в нас поля більш в занедбаному стані. І до людей зовсім інше ставлення. Тобто вам подобалося, як до вас ставилися ваші роботодавці? Так, мені надзвичайно подобалося, тому що вони не ставили себе вище за нас, і ми були такі самі люди, і вони нас запрошували і на вечірки, і залучали нас до різних видів спорту, до активності, і це було надзвичайно круто. І останнє тоді до вас питання. Ви зараз студенти, і все, про що ми говорили, це були сезонні роботи. Одного дня ви закінчите свій виш. Також за кордон. Чи будете намагатись знайти своє місце тут? Ну, хотілося б, звісно, за границю, але, то есть, треба вчити язик, то есть, якби без язика нікуди, навіть хоча б англійський треба знати. У вас англійська є. І плюс німецька, причому це ваш фах.
Що ви скажете? Я хочу працювати в Україні, але мати відрядження за кордон. Ну, це розумно. Євгенія, чого тобі не вистачає, щоб ти залишився тут? Мені кажеться, хороших робочих місць і також рівень зарплати. Ну, зараз така проблема, кожен студент закінчує вуз, і то є рівень зарплати. Роботодателі обіцяють, а платять зовсім інше. Тобто це... Ну, а ми дійсно сподіваємося, що слова Євгенія дійдуть туди, куди вони повинні дійти, так, щоб сталося саме так, як ми і сподіваємося. Євгенії та Альона, ми дуже раді вас були бачити в нашій студії. Так, Тетяна? Так, дуже раді. Ми дуже сподіваємося, що одного дня ви скажете, такий за кордон, у нас же круто, ми тут вдома і платять нам добре, і взагалі все класно. Друзі, ми не завершуємо наш ефір, зараз послухаємо музику і повернемось до студії. Не перемикайте.